Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора. Подивіться, хто до нас завітав у гості. Це сонечко. Сонечко промінчиком щічки нам лоскоче. Доброго ранку сказати всім хоче. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, малята! Сонечко кличе нас у незвичайну подорож. Його теплі промінчики розтопили зиму і запросили весну. Давайте подивимось, що ж змінилося навколо, коли прийшла весна. Подивіться на небо. Яке воно? Синє-синє. І сонечко на ньому світить яскраво. Воно не тільки світить, а вже й зігріває все довкола. Погляньте, сніжок був білий і пухнастий, а тепер він став темним і почав танути. Чому, як ви думаєте? Бо сонечко його пригріло. З-під снігу потекли веселі швидкі струмочки. Як вони співають? Давайте повторимо разом. Ой, погляньте, що це. Там, де ще лежить трохи снігу, з'явилась перша квіточка. Яка вона гарна. Це підсніжник. Він білий, ніжний і першим вітає весну. А що з деревами? Вони теж прокинулися. На гілочках з'явилися маленькі, зелені бруньки. З них скоро виростуть листочки. Давайте разом скажемо. Бруньки. Ось тут з-під землі пробивається перша зелена травичка. Вона м'яка і шовковиста. Послухайте, дітки, хто це так весело співає? Це пташки. Вони повернулися з теплих країв додому і радіють весні. Весна розбудила і тварин, які спали всю зиму. Подивіться уважно і скажіть, хто прокинувся від зимового сну? Ведмідь і їжак. Молодці, малята! Пропоную вам відпочити. Зробимо фізкульт-хвилинку. Покажемо сонечку, як прокидається природа навесні. Земля спить. Присіли тихенько. Сонечко пригріло. Повільно піднімаємося, тягнемося рученятами вгору до сонечка. Високо-високо. Пташки прилетіли. Розведіть ручки в сторони і помахайте ними, наче пташка крильцями. Вітерець гойдає травичку. Поставте руки на пояс, нахиліться вліво, вправо, знову вліво, вправо. Молодці, малята! Помахайте сонечко рученятами. А зараз давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали прикмети весни. Уважно розгляньте таблицю з малюнками і скажіть, що зігріває все довкола навесні. Так, це сонечко. Хто прокинувся від зимового сну? Ведмідь, їжачок. Що з'явилось на гілочках дерев? Правильно, бруньки. Що весело біжить по землі після танення снігу? Струмочки. Хто повертається з теплих країв?
птахи. Що будують пташки навесні? Гнізда. Що з'являється з-під снігу? Зелена травичка і підсніжники. Молодці, дітки! Ви добре запам'ятали прикмети весни і правильно відповіли на всі питання. А наша подорож закінчилась, і нам час прощатися з сонечком. До побачення! Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!